19-річна Ілона Стаднійчук 4 роки відвідує секцію з боксу у своєму рідному селі Кривачинці. Просто мої всі друзі прийшли на тренування, я вирішила теж спробувати і сподобалося, так і зараз до сих пор тренуюсь. 3 рази в тиждень, але деколи в нас кожен день тренування. Здобутки, стала майстром спорту. Навчаюсь в Кам'янці-Подільському на вчителя фізкультури, планую стати чемпіонкою Європи. Секцію з боксу у клубі з села Кривачинці, що у Війтовецькій громаді, створили 4 роки тому, розповідає тренер Олег Лапінський. Каже, щодня їздить з Хмельницького до сільського клубу, аби тренувати дітей. Наша секція з боксу була організована 4 роки назад за сприянням ОТГ і Фриза Віктора Леонідовича. Гарний зал збудували, повішали мішки, надали рукавички, і діти почали тренуватися. За ці 4 роки секція виховала одного майстра спорту, 2 кандидата в майстри спорту. Заняття з боксу триває 1,5-2 години, каже 9-річний вихованець секції Роман Рак. Я хочу стати спортсменом по боксу. Скільки вже займаєшся? Ну, десь року 2 вже. Я ні одної тренування не пропускаю. Я нещодавно їздив в Хмельницький і зайняв 2-е місце. Я хочу стати чемпіоном по боксу. Тренер Олег Лапінський розповідає про цьогорічні здобутки своїх вихованців. 27-29 числа минулого місяця в нас проходив чемпіонат області в Хмельницькому, де ми представляли 7 чоловік з нашої секції. Було 300 учасників. Ми завоювали призові місця. Майже всі. В квітні в нас чемпіонат України, який буде проходити теж в місті Хмельницькому. Де буде представлений 2007-2008 рік, буде 2 хлопці. Один із вихованців сільської секції з боксу Ігор Йохимик готується до чемпіонату України, який запланований на квітень. Я займаюся боксом 5 років. На чемпіонатах області мав 2-е місце. На чемпіонаті України я буду перший раз. Мені подобається, як Мир Олександр Усик. Тренування відбувається щодня, окрім вихідних. Секцію відвідує до 40 дітей, говорить тренер. Дівчаток відсотків 30, остальне хлопці. Плани якби виховати якомога більше майстрів спорту і виставляли наш український бокс на Європі і також на світі. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.